Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановні колеги, шановні українці, сьогодні ви стали свідками того, як голосувалось закон про судоустрій і статус суддів, як ухвалювався закон про зміни до Конституції частини судової реформи. 335 народних депутатів, з яких 38 – опозиційний блок. Сьогодні можна з впевненістю сказати, що опозиційний блок не тільки буде мати захист від правоохоронних органів, які сьогодні протягом 2 років розслідування всіх справ проти депутатів опозиційного блоку нічого не можуть довести до кінця, а можливо ще і будуть мати досить сильний захист в суді. Виходячи з того, що саме Конституція, яка була проголосована, передбачає можливість під патронатом президента формувати протягом 1,5-2 років всю судову систему. Політична партія «Воля» виступала і продовжує виступати за необхідність повного оновлення судової влади, за необхідність повного її перезавантаження. І дуже прикро, що цей шанс, який ми мали сьогодні, він був скерований для того, щоб це перезавантаження було повністю під контролем президента. Політична партія «Воля» утрималась при голосуванні за Конституцію і в тому числі при голосуванні за закон про судочинство і статус суддів. Це важливий закон, який дійсно говорить про те, в який спосіб буде здійснюватись судова реформа. І величезна кількість позитивних норм, які там закладені, дійсно бажали б того, щоб за них проголосувати «за». Але цей закон має більше як 100 статей. І регламент Верховної Ради передбачає голосування таких важливих законів і в першому, і в другому читанні. Неможливо зразу голосувати цей закон за основу і в цілому. Що це означає? Це означає, що при реалізації однієї з найважливіших реформ, саме судової реформи, є величезний ризик, міна сповільної дії, що знайдуться ті, хто подасть до Конституційного суду і будуть визнавати неконституційним цей закон, саме спосіб його ухвалення, тому що сьогодні було грубо порушено закон про регламент, сьогодні було грубо порушено процедуру, і це, на превеликий жаль, є неприпустимим, коли ми говоримо про таку фундаментальну засадничу реформу судової системи. Який сенс було ухвалювати з порушенням закону про регламент цей важливий закон, цю реформу, це питання вже риторичне. Отже, ми виступаємо як політична партія «Воля» категорично проти того, щоб президент України далі продовжував узурповувати владу, а ми розуміємо, що сьогодні він повністю контролює і виконавчу владу, і частину законодавчої влади дуже важливою, і Генеральну прокуратуру, і наша незалежна судова гілка влади після ухвалення пакету сьогоднішнього законодавства і змін до Конституції протягом 1,5-2 років буде повністю знаходитись під контролем президента. Крім того, Конституція, яка була ухвалена, на превеликий жаль, є норма, яка звужує можливість громадян України звертатись до суду. Адже раніше з будь-яких правових питань наші громадяни України могли звернутися до суду. Сьогодні тільки виключно з питань, якщо є юридичний спір або кримінальна справа. Сумнівним також є момент, який передбачає обов'язковість з будь-якого питання звернення до суду залучення адвокатів. При тому стані справ, при тій нестачі коштів у кожному сьогодні сімейному бюджеті, у кожного українця, звичайно, додаткові витрати на адвокатів – це додаткове навантаження і додаткова перешкода до звернення до суду. Тому, на превеликий жаль, ці речі сьогодні є проголосовані, вони були прийняті. Я, як представник від політичної партії «Волі», утримався і по першому законопроекту, і по другому. І звертаюся до вас, шановні громадяни України, шановні журналісти, шановні активісти, дуже пильно зараз здійснювати той важливий контроль за тими кроками в реформі судочинства, які передбачені тими 2 законами. Хочу сказати, що повне перезавантаження суддів і тих, які до 5-річного віку були призначені на певний період, і ті, які були пожиттєво призначені, це дуже хороша і важлива новела. Хочу сказати, що контроль усіх нас за тим, щоб судді були добропорядні і доброчесні, це надважливе питання. Я хотів би, щоб ми контролювали також, щоб президентські церемоніальні функції були виключно президентськими церемоніальними, а не такими, які можуть впливати
на те, що після відповідних конкурсів, коли буде здійснений добір хорошої, якісної людини, чи то науковця, чи то адвоката, який буде претендувати на суддю, ця церемоніальна функція не зводилась до того, щоб ця людина стала, власне, залежною від президента України. Ми хочемо сказати про те, що сьогодні той рух по узурпації влади, який здійснює президент України за останній період часу, на превеликий жаль, сьогодні також торкнувся і судової системи. Хочу ще раз підкреслити, що за два роки опозиційний блок, депутати від опозиційного блоку, які мають, по яким є кримінальні відкриті провадження, не тільки не сіли заграти за ці порушення, які були, а навіть величезна кількість справ не доведена до суду. Тому, звичайно, ми повинні також контролювати за тим, щоб ті судді, які будуть призначені, які будуть обрані, ті суди, які будуть сформовані, в тому числі за цей півтора-двохрічний період, реорганізовані і утворені, щоб вони ретельно під пильним поглядом і контролем громадськості всі ці справи, особливо резонансні справи стосовно режиму Януковича, стосовно подій Майдану, стосовно тих представників опозиційного блоку, які дуже комфортно сховалися сьогодні за депутатським мандатом, були розглянуті саме в новому реформованому суді. Адже другий раз реформувати судову систему нам, на превеликий жаль, швидко не вдасться. Це можна буде зробити через великий період часу. Тому ми сподіваємося, що під таким нашим громадянським, депутатським, журналістським пильним контролем ту реформу, яка сьогодні була започаткована, вдасться провести, щоб президентський патронат над цим процесом був якнайменший і мав якнайменший вплив. Дякую вам за увагу.